Вітаю, друзі. Вчорашній день почався з ранкових новин з Кремля про мобілізацію 300 тисяч резервістів, про можливість використання Російською Федерацією ядерної зброї проти України у разі виникнення так званої екзистенційної загрози. Путін сказав, що це не блеф. Ну і також були новини про проведення референдуму на окупованих українських територіях. Це так? День почався такими ранковими новинами, а продовжився він вечірніми новинами, які були дуже несподіваними і приємними для нас. Звільнили більше як 200 азовців з російського полону, і всі помітили оцей дивний збіг обставин. Російський терорист Ігор Гіркін також це помітив і відреагував своїм коментарем, як можна в один і той самий день оголошувати на Росії мобілізацію і відпускати з полону нацистів. Мовляв, це все діє деморалізуючи на російських резервістів, і це не сприятиме перемозі в російсько-українській війні і може взагалі демотивувати російську армію і зірвати мобілізацію. Але це застереження Гіркіна. Нам теж потрібно звернути увагу на оцей дивний збіг обставин, на оцей жест доброї волі. Я думаю, що ми повинні розуміти контекст, який відбувся. Це спроба нас, як на мене, це моя думка, дезорієнтувати і приспати нашу пильність. Росія прагне реваншу за харківський бліцкриг. З'явилася інформація в абсолютних цифрах щодо втрат РФ в Харківській області. До цього, я нагадаю, Сполучені Штати, їх розвідка казала про 50% втрат загиблими в стані ворога, в стані російської армії, тієї частини, яка знаходилася в Харківській області, і ось Невзорова ОДА про 5,5 тисяч, а деякі джерела іноземні навіть говорять про 8 тисяч. Це колосальні втрати, і Росія прагне реваншу, Росія майстер асиметричних відповідей, і тут мова може бути навіть не стільки про якийсь удар ядерною тактичною зброєю, як, наприклад, асиметричний удар по Волині і вклинення в наші ряди завдання нам надзвичайної шкоди. Росія – майстер таких речей, і тому у нас свої перестороги. Те, що постійно відбуваються якісь домовленості, для нас це вже не секрет, і якесь крило в Офісі Президента постійно перебуває в переговорному процесі з Кремлем. Ми це знаємо. Тут нічого дивного для нас немає. Незважаючи на всю радикалізацію риторики нашого президента Володимира Зеленського. Але я сьогодні хотів би основну частину відеоблога присвятити реакції лідерів західних країн на вчорашній виступ ранковий Володимира Путіна. Тому що ключовим у цьому виступі є це ядерний шантаж і ядерні погрози. Мобілізація 300 тисяч резервістів, як на мене, це абсолютно якийсь відволікаючий маневр, який не матиме ніякого відношення до реальних планів Кремля. Всі розумні люди розуміють і усвідомлюють, що гарматним м'ясом не можна нічого вирішити, тим більше на це потрібен час, а доля цієї війни, в принципі, може вирішуватися в найближчий місяць-два. І резервісти тут не допоможуть. І, власне кажучи, я почну з реакції Джо Байдена. А чому я скажу, мене цікавить реакція західних лідерів? Тому що в такий спосіб ми з вами можемо дізнатися про етику цивілізації. В якому стані знаходиться наша західна цивілізація, які наші перспективи. І, в принципі, по реакції ми вже можемо прогнозувати і результати нашого протистояння з Росією, ну і в тому числі зрозуміти, з ким нам по дорозі чи не по дорозі після війни. І ось вчора була Генасамблея ООН, і там виступив Джо Байден. І мені дуже сподобався коментар або синхрон з діалогу між Наталією Мосійчук і журналістом Сапліенко, військовим журналістом з Плюсів.
який сказав дуже правильно, що фактично промова Байдена на Генасамблеї ООН – це друге запрошення для Російської Федерації нанести нам більш важкий, цілком можливо, там, ядерний тактичний удар. А перше запрошення було до військового вторгнення було в лютому, коли США евакуювали своє посольство. Це було перше запрошення, ну, це от ця промова, де Байден сказав, ой-ой-ой, так не можна робити, це матиме жахливі наслідки, переможці у ядерній війні не може бути. Це фактично є запрошенням для Кремля нас ще раз попробувати на зуб тільки вже тактичною ядерною зброєю. Але я, коли це послухав, і сказав собі, що ні, це третє запрошення. І я хочу в цьому контексті підтягнути дуже цікавий кейс, який залишився, я переконаний, непоміченим. Кейс – випадок з Вікторією Нуланд. Вікторія Нуланд, для довідки, це теж представник Демократичної партії. Я взагалі хочу насправді підсвітити роль демократів у розв'язанні цієї війни. І от ретроспективно, з висоти погляду сьогоднішніх подій, дуже важливо згадати про Вікторію Нуланд. І це був насправді другим запрошенням для продовження військових дій з боку демократії. Оце, що сказав Сапльєнко про Байдена, про його вчорашній виступ на Генасамблеї, це вже буде третє. Я 2 хвилини буквально присвячу, це важливо. Вікторія Нуланд, коли посередині березня, ну або вже в другій декаді березня стало зрозуміло, що в нас немає ніяких нацистів, Російська Федерація, Путін і Кремль намагалися знайти нові причини продовження своєї агресії. Нацистів немає, і вони вигадали байку про біологічні лабораторії. І як ви думаєте, роль демократів і Вікторії Нуланд у цьому всьому? Вікторія Нуланд, ви вдумайтеся, вона фактично заохотила Російську Федерацію, зробивши певні дії, які дали підстави підозрювати у тому, що Сполучені Штати Америки в Україні відкрили якісь біолабораторії, які, ймовірно, виготовляли і розробляли біологічну зброю. Нас звинувачували навіть в тому, що коронавірус пішов від нас. Як все відбувалося? Вікторія Нуланд дала нейтральний пост абсолютно на офіційному сайті, там Держдепу чи де, а потім за день його зняла. І на цей пост там нічого такого не було. Заскрінили його, і вона просто дала черговий там сеанс словоблуддя. Там нічого не було сказано конкретного, але сам фактом видалення цього посту, цієї інформації, вона привернула до нього увагу. Звичайно, підняли скріни і привернула увагу журналістів, які почали звертатися за поясненнями і брати якісь такі інтерв'ю у Вікторії Нуланд. І в цих своїх інтерв'ю Нуланд так подала всю цю інформацію, що, в принципі, всі запідозрили, що насправді Сполучені Штати Америки в Україні якісь будували біолабораторії, там планувалося щось, принаймні планувалося щось робити. Це при тому, я хочу цей момент дуже чітко показати, це при тому, що в 1975 році вступила в дію конвенція про заборону і нерозповсюдження і виготовлення біологічної зброї. В 1975 році і Російська Федерація, і Сполучені Штати Америки були підписантами і мали відповідні обов'язки. Ось Російська Федерація, коли звинувачує Україну у біолабораторіях, вона знає, про що вона говорить. Тому що в 1991 році програма двох конгресменів Сполучених Штатів Америки, Нана і Лугара, це два конгресмена, які розробили роззброєння СРСР. Мова йшла про ядерне роззброєння і про хімічне роззброєння. Про біологічне роззброєння ніхто не міг сказати вголос, тому що теоретично діяла конвенція.
І ця конвенція мала виконуватися, але всі розуміли там в дужках, що, очевидно, Москва має біолабораторії. І коли Москва звинувачує, то вона розуміє, про що вона говорить, тому що в Підмосков'ї там Одінцова, Серпухова, ще там, плюс Новосибірськ. Там була якась ситуація така неприємна. А насправді були біолабораторії, і вони таємно займалися виготовленням біологічної зброї. Тому Росія знає, про що вона говорить, і може дуже гарно описати картинку, як це все виглядає, тому що вона сама мала ці біолабораторії. Україна на той час навіть не мала паразитологів. Не те, що людей, які можуть, наприклад, секвенувати геном і змінити порядок розташування нуклеотидів. І кому, як не Вікторії Нуланд, це все було чудово відомо. Але вона обріхує нас, українців, більше того, підставляє Сполучені Штати Америки, тому що фактично біологічна зброя, всі ці біолабораторії, вони заборонені ще з 1975 року. Це ж ми розуміли взагалі, з ким ми маємо справу. І до цих пір, як мені передають, значна частина людей, які там, значна частина серед конспірологічного населення. Я не знаю, який це відсоток. 10-15, але це достатньо великий відсоток в Сполучених Штатах. Переконані, що демократи, що США щось там мутили в Україні, розробляли якісь біолабораторії. Тобто, безперечно, я не знімаю провини з української сторони, яка взяла 200 мільйонів допомоги у вигляді там гранту, я не знаю, на впорядкування безпеки і взяла на себе зобов'язання привести їх до нормативів так званої абревіатури BSL. BSL першого, другого, третього і четвертого ступенів. І, власне кажучи, оця абревіатура стала причиною звинувачення нас у біолабораторіях, які виготовляють біологічну зброю, хоча BSL – це просто рівні безпеки. В усіх країнах, і в Штатах, і в Британії, вони теж маркуються як BSL. І щоб ви розуміли, якої шкоди завдали демократи і Нуланд, запрошую, не тільки вони ж запросували, це ж фактично вони легітимізували російську агресію в такий спосіб. Це все показало, який кисіль в головах наших людей, які мені коментарі писали, що не випадково вони мають абревіатуру BSL. І там, хто хоче, в принципі, може подивитися відеоблог у мене від 14 чи 15 березня. Він. Ось. Це про запрошення, да, і про взагалі зрілість. І про етику цивілізації. От реакція демократів, вона дуже показує, що нам з ними не по дорозі, м'яко кажучи. І зброю нам дає, і вимагає давати нам зброю американський народ. А еліта в особі демократів, вона не є союзниками України, як показує ситуація. Да? Порадував Столтенберг, генсек НАТО, тому що це Європа. Він дав більш чіткі меседжі, що Росія так... майже отримає адекватну відповідь. Ось європейці традиційно чим не відзначилися. Що позитивного в питаннях, скажімо, оцієї загрози застосування ядерної зброї? 7 місяців війни в Україні показали, що західна цивілізація, англосакси, навіть європейці, здатні реагувати на події, на факти. От якщо відбудеться такий, не дай Бог, факт, то безперечно буде відповідь. Причому відповідь буде адекватна, і це розуміють передусім російські військові, російське військове керівництво, командування. Тому усвідомлення цього розуміння дає можливість трошки підбадьорити, підняти моральний дух тут в Україні, оскільки Євгеній Кісільов і всі інші, вони, в принципі, працюють на деморалізацію українського суспільства і на параліч волі. А це важливо розуміти. І закінчити я хочу наступним. Ми апелюємо до західних еліт і чекаємо від них реакції конкретики. Але в тому числі Байден і всі інші можуть спитати, а де ваша реакція, шановне українське
українське керівництво, шановний Володимир Зеленський, і ключовий момент. Я хочу запитати, а де реакція українських інтелектуалів? Я постійно піднімаю питання про тестування доктрин, тестування доктрини ненасильницького спротиву, гендерних квот, там ще всяких таких речей. А зараз ми тестуємо українських інтелектуалів. От я тут сиджу в парку Шевченка, от я хочу запитати, тут кафедра філософії, там, да, де наші ці всі Хабермаси і так далі, які готові підсвітити і показати ключовий момент, що сам факт просто згадування про можливість використання ядерної зброї, це, по суті, є викликом, який має поставити питання про існування такої країни, як Російська Федерація. Це все одно, що скорочення дистанції в конфліктній ситуації. Просто скорочення дистанції – це вже факт агресії. Те, що демонструє Російська Федерація, взагалі унеможливлює її існування. І це мають сказати всі інші гравці для того, щоб Російська Федерація чітко розуміла, за що вона буде каратися, за що вона буде покарана. І взагалі, що відбувається. І передусім, я ще раз скажу, я підсвічую питання українських інтелектуалів. Деякі тут у нас пропонували провести референдум серед жіночої популяції, щоб з'ясувати, чи жінки там і всі інші, вони якби погоджуються там витримати на собі ядерний удар. Це, ну, якби позиція наших інтелектуалів. Її немає. І у нас не тільки ж немає, там, умовно кажучи, ну, медичної еліти, а у нас немає, ну, в принципі, еліти, тому що хто, як не ми, повинні відреагувати на погрози Російської Федерації використання ядерної зброї і показати, власне кажучи, етичні проблеми цих погроз. А у нас з цим дуже погано. Ну, ось такі мої коментарі, те, що я хотів би сказати, на що потрібно звернути увагу. На що потрібно звернути увагу у вчорашньому ранковому виступі Путіна. Причому, да, я забувся про Салівана, Джейка Салівана. Джейк Саліван, ну, просто яскравий виразник інтересів демократів. Джейк Саліван сказав, що Сполучені Штати Америки ніколи не визнають псевдореферендуми. Таке враження, що Саліван і та частина демократів, яку він представляє, не розуміє, що мова йде не в псевдореферендумах і не в визнаннях, а мова йде в погрозі, в ядерному шантажу. Ось де. Ось на що мав би відреагувати Саліван і сказати, що Росія отримує адекватну відповідь. Все, що потрібно, сказали. Більше там нічого не потрібно говорити. Це теж цей штришок портрету демократів, реакція Джейка Салівана. Він побачив в оці всій тріаді виключно цей референдум, незаконний референдум на окупованих територіях. Але що важливо, на Заході, я оце забувся сказати і зараз скажу, на Заході ніхто не звертає увагу на мобілізацію 300 тисяч резервістів, тому що всі розуміють, що це подія і новина, яка не варта на увагу, вона абсолютно нічого не вирішує. І ми повинні це теж усвідомлювати. І всі, хто тут в Україні приділяють увагу і витрачають свій час і енергію на коментування про мобілізацію 300 тисяч резервістів, ну, вони сприяють дезорієнтації українського суспільства. Не туди потрібно звертати увагу. Потрібно звернути увагу на погрозу використання ядерної зброї. Я дякую всім за увагу, дякую всім за матеріальну підтримку, за донати. До побачення, до наступної зустрічі.